І так само противник продовжує наступальні дії на Харківському і Куп'янському напрямках. Про це в своєму телеграм-каналі написав головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він зазначив, що росіяни продовжують штурмові дії у Вовчанську і на підступах до Часового Яру з метою взяття під контроль цих двох населених пунктів. І також, за словами Сирського, тривають жорсткі бої в районі Куп'янська. Сирський підкреслив, що наше завдання – зупинити ворога і примусити його перейти до оборони. Ну і про ситуацію на фронті більш детально зараз будемо розмовляти з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю! Пане Олександре, ну от якщо апелювати до того, що сказав головком Сирський, ну він там крім Куп'янського, Курахівського, Харківського напрямку згадував і Курахівський, і також Покровський, про який так само Волошин говорив. Каже, що зосереджує там ворог зусилля. От в чому полягає зосередження цих зусиль? Наскільки, які загалом сили противника зосереджені? І наскільки він може наростити спроможності для можливого нового наступу? Ну, скажімо так, наступ в них вже йде і він продовжується. Якщо ми говоримо про Курахівський напрямок, якщо ми говоримо про Покровський, якщо ми говоримо про Краматорський, знову ж таки, Часів Яр, в них відбувається наступ в межах їх планів виходу до адміністративних меж Донецької області. Для них є це основна мета протягом вже другого року. Чому саме другого? Тому що в 2022-му у них були більш амбітні плани. В них була усе лівобережна Україна, контролювати від Харкова до Одеси, фактично захопленням ще й півдня, і плюс, окрім всього іншого, ще й столиця. Але після низки поразок та відступу з північного плацдарму, з Харківщини та правобережної Херсонщини, для них зараз проміжна така собі задача, в першу чергу, це вийти на адміністративні межі Луганщини та Донецької області. А в Луганській області в них там проблематика з деякими локаціями, наприклад, Білогорівка. А от по Донецькій області в них проблем набагато більше. Тому вони зосереджують групу військ «Південь», в першу чергу, найбільш боєздатна група військ «Південь», і групу військ «Схід», яка працює на Врамівському напрямку, частково на Курахівському, для цих дій. Окрім всього іншого, вони підсилили ці підрозділи ще у 2023 році, наприклад, групи військ «Південь», вони підсилили найбільш боєздатними бригадами групи військ «Центр». Це саме вони діють досі на Покровському напрямку, отже в них наступ він продовжується саме в цій зоні. Я перепрошую, пане Олександре, я коли мав на увазі так про новий можливий наступ, я мав на увазі більше от Куп'янський, Харківський, бо мені навіть от траплялись деякі і навіть в західних, якщо не помиляюсь, ЗМІ, такі фрази про те, що ну от начебто вдалося стабілізувати от лінію фронту і ну от новий наступ попереду. Я от це мав на увазі, чи можна говорити про певну стабілізацію, якщо ми говоримо про Харків? В принципі, тут з обох сторін, як для Сил оборони України, так і для російських окупаційних військ, якщо ми розглядаємо Лимано-Куп'янську військ, вона більш стабілізована з обох сторін. Бойові дії відбуваються що з нашого боку, що з їх боку, більш передбачувано та стабільно. З чим це пов'язано? По-перше, нема таких випадків, щоб фланги були оголені, чи були якісь з нашого боку або з їх боку були такі виступи, які б становили загрозу для якоїсь окремо взятої локації. Тобто Лимано-Куп'янська військ, вона більш-менш така лінія боєздіткнення вирівняна. А це перший момент. Другий момент, по Лимано-Куп'янській вісі, як я вже згадував, групи військ «Центр», це Лиманський напрямок. І більша частина найбільш боєздатних підрозділів, вони знаходяться саме на Покровському напрямку. Їх ще в 23-му році відвели. Тобто мати якийсь гіпертрофований потенціал для наступу будь-якою ціною, вони такої можливості не мають. Так само зараз ситуація вимальовується і для групи військ «Захід». Тому що після того, як вони розпочали цей свій харківський перформанс в районі Липців, а також Вовчанську, їм не вистачило ресурсу.
І вони змушені були частково також найбільш боєздатні підрозділи, наприклад, зі складу 6-ї загальновійськової армії, а також 1-ї танкової армії, передислоковувати в Білгородську область, щоб концентрувати або на Вовчанському напрямку, або в районі Липців. Отже, і група військ «Захід» не отримала достатньої кількості на сьогодні. Ну, в неї забрали ресурс найбільш боєздатний, щоб його ним підсилити групу військ «Білград». Пане Олександре, а от якої логіки дій від росіян можна очікувати, чи в перспективі, чи зараз можна вже говорити про якусь логіку по Харківщині, от після того, коли так там, ну, ми отримали, от багато про це говоримо, цей дозвіл бити там так по російських територіях, і чому, ну, от ми почули про цей перший удар, так, про знищення чи ушкодження С-300-400, але після того, ну, таких новин нема, бо дуже оптимістичні такі були сподівання, що от, мовляв, зараз нам дозволили бити, і ми все там підемо, почнемо валити направо і наліво, але от, ну, таких повідомлень ми зараз поки що не чуємо. Як ви це пояснюєте? Що кожного дня повинно знищуватись поїзд 400 С-300? Ну ні. І окрім всього, я скажу так, навіть для ЗМІ підрозділи не повинні звітувати за кожний постріл 155-м навіть калібром в бік Російської Федерації. Тобто цей процес відбувається. Якісь цікаві новини, так вони з'являться згодом. Але не треба очікувати, що кожного дня 24/7 будуть звітувати військові, а що вони там знищили на території Російської Федерації. А які плани? А тут у тому-то і проблема, що росіяни, вони діють як така собі сокира, досить прямолінійно і без якихось неочікуваних варіацій. Вони зазнали поразки на Харківщині, фактично. Вони сконцентрували, просто для розуміння, вони сконцентрували в Білгородській області майже 40 тисяч угруповання і розпочали наступ. Що вони мають? Вони зав'язли в невеличкому населеному пункті Вовчанськ, в його північній частині, та не дійшли навіть до центра, повністю не захопили навіть цей населений пункт, зав'язли в міських боях і зараз втрачають позиції, до речі. І вони взагалі не дійшли ще меншого населеного пункту Липці. Навіть не змогли зачепитися до нього. Чому я привожу цей приклад? Тому що в 2022 році на Київ наступало також 40-тисячне російське угруповання. Воно пройшло Чернігівську область, воно пройшло частину Київської області, і воно вийшло на околиці Києву і мало можливість розпочати хвилю міських боїв, але їм це не вдалося. Ось різниця потенціалу, який був у 2022 році, який в 2024. Раціонально було б їм зараз відвести ці війська, зробити вигляд, що нічого не було, пояснити цим, ну, це ми так намагалися налякати Київ чи щось таке інше. Але вони цього не зроблять. Вони витратили багато ресурсів, в них багато загиблих, багато знищеної техніки. Що вони роблять? А ось ми згадували Курахівський напрямок. Вони підрозділи 155-ї окремої бригади морської піхоти, яка оперувала переважно на Курахівському напрямку, передислоковують в Білгородську область. А в районі Часова Яра 83-ю окрему десантно-штурмову бригаду вони вже знімають з позицій. Це переважно південний фланг, Іванівське, Кличіївка, Андріївка. Відправляють куди? На Харківщину, щоб підсилити наступну хвилю наступальних дій, або щоб підсилити можливості закріпитися там. Тобто, зазнавши навіть фіаско, вони продовжують чіплятися за ці метастази, які вони утворили на Харківщині. Хоча ніякої оперативної, не кажучи вже про оперативно, ніякої тактичного або оперативно-тактичного сенсу, та користі від цього нема. Не кажучи, я навіть і не згадую про якісь стратегічні плани. Тому вони діють досить прямолінійно та як та сокира. Пане Олександре, хотів ще, теж ви от згадали вже частково Південь, але я от хотів поговорити про те, що сказав і написав, ну, прив'язатись до цього Дмитро Плетенчук, я вже згадував сьогодні, каже про Південь, що там
можна побачити цитую його, цілий зоопарк такий, що жоден інший напрямок, мабуть, не похизується. Він про авіацію говорить. Каже, тут навіть вивели вже літак якийсь Б-12, реально витягли зі звалища, продовжили термін експлуатації, бо він мав бути списаний 10 років тому. І тепер він патрулює акваторію на малій швидкості, каже, і МІК-гелікоптери, всі сушки, всі міги, які є в наявності, 5 моделей безпілотників, все там. Поясніть, будь ласка, тут цю тактику росіян, для чого вони дістають цей хлам? Це про що? Про те, щоб максимально натиснути зараз і здобути якісь переваги? Чи в них реально проблеми з авіацією? Якщо так, то які саме? Є різні типи авіації, які вони використовують. Якщо ми говоримо про ті, які патрулюють саме Чорне море, їм потрібно отримувати інформацію щодо ситуації в Чорному морі і відстежувати наші морські дрони. Саме для цього використовується ця авіація. Якщо ми говоримо про авіацію, яка виконує функції розвідувального характеру, наприклад, ті ж самі Су-24МР, вони можуть виконувати такі, або Су-34 навіть з кабінами відповідними встановленими, вони можуть виконувати функцію розвідувального літака, але не на великих відстанях. Але це вже пов'язано з тим, що досить давно не було в повітряному просторі А-50 літака дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження. Отже, вони можуть отримувати розвідувальну інформацію, але не настільки повну та об'ємну, яку надавав А-50. І вони змушені до цього адаптуватися. А оцей Б-12 – це що за апарат? В принципі, дійсно, цей літак, вони намагалися, свого часу його навіть ставили завдання його списувати і замінювати новими проектами. Але, в принципі, як ми бачимо, це ще старий радянський літак, але ми бачимо, що вони його не списали, на металобрухт не відправили, і зараз він виконує свої функції, переважно саме в прибережній та морській зоні. Тоді ще одне питання, пане Олександре, ви в себе в Телеграмі присвятили цьому багато уваги, питанню пошуку Росією танків у третіх країнах, зокрема в Судані, ми з вами в ефірі вже якось теж про це згадували, от питання, де вони, скільки можуть знайти танків, в яких кількостях, тому що ви пишете, що зараз там вони володіють там 3600, так, загалом, і кажете, що це на рік їм, своїх цих танків вистачить, що далі відповідно? Країни Африки, Центральна Азія. В принципі, є країна, яка і не одна країна, яка є найбільшим оператором радянських та російських танків. Це, наприклад, Індія, але навряд чи Індія піде на таке співробітництво з Росією. А є ще Алжир. Хоча з Алжиром також є питання, тому що він там в стані невизначеності щодо сусідів та майбутніх військових конфліктів. Є й інші країни, Північна Корея, майже весь танковий парк їх базується на радянських танках Т-54-55 та Т-62. Це Росію повністю влаштовує до того, що в них дуже цікаві варіації Т-62-х, набагато краща модернізація, ніж російська. Вони встановили на них 125-го калібру ствол, а також вони мають доволі таки непоганий захист у порівнянні з російськими, тобто радянськими варіаціями. І Китай, звісно ж, але в даному випадку Китай, скоріш все ж таки, ні, аніж так. Тому що Китай може допомагати різними виробами подвійного призначення, але не безпосередньо мілітарною компонентою зброї, бо тоді будуть санкції, Китаю це не потрібно. Хоча ми пам'ятаємо, що міністр оборони чи міністр закордонних справ Британії, вже зараз не згадаю, казав міністр оборони, здається, про те, що є інформація, що, можливо, Китай щось постачає. Пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову, за роз'яснення. Як завжди, фахова аналітика. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Говорили ми про ситуацію на фронті.